Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білашева. Карантинний бунт. У Чернівцях люди вийшли на вулиці проти жорстких обмежень. Як відреагувала місцева влада і що про це думають у Києві? Без масок можна. В уряді розповіли, яким буде навчання у школах із 1 вересня. Що змінилося і як на уроки впливатиме колір регіону? Розщедрилися. Верховна Рада збільшила мінімальну зарплату майже на 300 гривень. Де братимуть гроші і якими будуть наслідки для економіки? Вибуховий вечір. У військовому гуртожитку на Чернігівщині підірвали гранату. Один загиблий, троє поранених. Вбивство чи необережність? Карантин до листопада. Продовжити режим обмежень пропонують у Кабінеті міністрів. Причина – статистика, адже рівень поширення коронавірусу постійно зростає. Щоправда, цифри за останню добу дещо нижчі, ніж минулого тижня. Але це може бути пов'язане насамперед із роботою лабораторії у вихідні. Отже, від учора більше, ніж 1600 нових інфікованих, 25 людей померли від ускладнень і понад 300 видужали. Найбільше заражень у Києві, на Буковині, і на Прикарпатті. Загалом ковід діагностувало у 108 тисяч українців. І з понеділка карантинну карту України перефарбували, додали червоних зон. Це рішення уряду вже має ускладнення у вигляді протестів. Міста одне за одним просто ігнорують офіційне розпорядження. Сьогодні на мітинг незгоди вийшли червоні чернівці, та ще й так затято, що місцеві депутати під натиском вулиці таки скасували низку обмежень. Тож, що дозволено і що заборонено у Чернівцях, знає Ольга Паламарюк. Зачинені магазини, кав'ярні і торговельні центри. Вже другий день Чернівці на карантині. Обласний центр і ще два райони віднесли до червоної карантинної зони. Як живе місто в нових реаліях, дізнаємось разом. Такою спорожнілою центральну вулицю Ольги Кобилянської в Чернівцях побачиш рідко. Людей небагато, на крамницях замки, ресторани працюють лише на винос. Ми працюємо тільки на доставку, на адресну доставку, не приймаємо гостей ні в залі, ні на літній терасі. Також у нас відсутній самовивіз, тільки адресна доставка, в принципі, так, як від нас вимагають. У місті зачинені кінотеатри, дитячі садки, спортивні клуби, не працюють хостели. Андрій Гончарук – власник одного з них. Заклад порожній з березня. Доводилося скасовувати попереднє бронювання, повертати замовникам гроші, а персонал скорочувати. Величезна кількість скасувань, тобто скасовано було практично все. Ми змушені були повертати величезні суми грошей, декого переносити на більш пізні дати, на осінь, на серпень і так далі. Андрій зрадів, коли карантин у місті послабили. Від початку серпня закладам обслуговування дали зелене світло. Однак працювали недовго. Середня літня загрузка минулого року практично десь 90%. Зараз, після відкриття першого числа, ми максимум досягли, наша максимальна середня загрузка була 60%. І ми змушені знову зараз закрити в зв'язку з тим, що відсутній транспорт. Якщо ми говоримо зараз про деякі рішення влади, то нам вони здаються катастрофічними. Особливо для іміджу міста це повний провал. Разом із закладами відпочинку і харчування у Чернівцях закрили дитячі садки. Батьки обурені. Ситуація однакова для всіх. Батьки, навіть якщо можуть працювати, роботи на роботу можуть виходити, то їх стримують вдома діти, тому що не завжди є на кого їх залишити. Хорошого нічого не можемо вам сказати. Та чи не найбільшою проблемою для містян залишається громадський транспорт. Місяць тому після затяжного карантину у Чернівцях відновили кілька маршрутів. Та працювали рейси недовго. Напередодні їх знову скасували. Ця жінка про новації не знала. На зупинці марно прочекала 2 години. Я на пенсії, я не маю такий заробіт, щоб їхати на таксі. Я не знаю, що буде з нами. Не знаю. Підприємці, перевізники і звичайні містяни прийшли до міської ради пікетувати. Просять скасувати карантин. Будемо відстоювати перевізників і інший бізнес, тому що не можна це робити. Одні працюють, інші ні. За що платити цим підприємцям?
Під натиском мітингарів депутати зібрали позачергову сесію, таки анулювали обмеження. У Чернівцях дозволили працювати закладам харчування, ринкам і громадському транспорту, а ще дитсадкам і школам. Щоправда, рішення рекомендаційне. Тож як все буде на практиці, поки що не зрозуміло. У поліції нам повідомили, рішення міської ради про скасування штрафів до них не надходило. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівці. Карантинна освіта. Батьки та учні хвилюються, чи відновиться повноцінне навчання у школах із вересня. Сьогодні у Мінохорони здоров'я підтвердили, що наступного тижня школярі таки сядуть за парти. Щоправда, це не стосується регіонів із червоного списку. Там діти вчитимуться дистанційно. А от у решті регіонів навчання буде традиційним, але із карантинними новаціями. Якими саме, дивіться далі. Без масок можна, але карантин не скасовується. У МОЗі розповіли, як школи працюватимуть із 1 вересня. Вже відомо, що за парти сядуть діти не в усіх регіонах. Школи червоних зон не відчиняться. Там учні здобуватимуть знання онлайн. У решті регіонів навчання за звичним графіком, але з новаціями. Всі хвилюються, в який спосіб, як буде відбуватися це навчання. Ми достатньо так скрупульозно, як то кажуть, відпрацьовували ці правила з Міністерством освіти і науки, з нашими міжнародними експертами, вносили зміни. І от які саме зміни мав на увазі міністр. Найперше, вчителі та учні мають заходити до шкіл у масках. Далі процес навчання виглядатиме так. Учням перших-четвертих класів пересуватися у приміщеннях можна без маски. У регіонах помаранчевої зони педагогам на уроках рекомендовано бути у захисних прозорих щитках. У жовтій та зеленій зонах вчителі повинні просто тримати дистанцію. Пускатимуть учителів на роботу лише після перевірки температури. Якщо у когось із учнів діагностують ковід, то весь клас має піти на самоізоляцію. Антисептики та дозатори повинні бути у закладах тільки на вході. Після кожного уроку діти та викладачі обов'язково повинні мити руки. До речі, подбати про санітайзери в школах має місцева влада. Додам, що раніше в МОЗі роз'яснили, кому перед початком навчального року треба проходити обов'язкове медобстеження. Це стосується лише першачків. Але й тут є нюанси. Якщо ви живете у місцях, які опинилися у помаранчевій або червоній зонах, то медогляд можна перенести на місяць-півтора. Лідерку партії «Батьківщина» Юлію Тимошенко, яка хворіє на коронавірус, підключили до апарата штучної вентиляції легень. Про це повідомляють у ЗМІ. Водночас прес-секретар Тимошенко Марина Сорока інформацію про ШВЛ не підтвердила та й не спростувала. На своїй сторінці у Фейсбуці вона написала, що Юлія Володимирівна перебуває у важкому стані. За її словами, учора ввечері Тимошенко перевели на курс інтенсивної терапії. Її лікують відповідно до протоколу. Але позитивних новин поки що немає. Я нагадаю, минулої неділі стало відомо, що Тимошенко госпіталізували із COVID-19. Грошове засідання у Верховній Раді депутати сьогодні позачергово зібралися заради підвищення мінімальної зарплати і нового кредиту в понад мільярд євро. Звідки братимуть гроші на мінімалку та на що доведеться піти заради позики? Відповіді на ці питання у сюжеті Ксенії Барвіненко. Плюс 277 гривень. Верховна Рада підвищила мінімальну зарплату до 5 тисяч гривень. Для цього скликали позачергове засідання. Слуги пояснюють цей поспіх бажанням, аби вже у вересні українці отримували більше. До того ж, і гроші на підвищення у бюджеті знайшлися. Кошти на це є, це там близько 4 мільярдів гривень. Тепер щодо бізнесу. З одного боку, якщо говорити про тих, хто сплачує ЄСВ, то збільшення цього ЄСВ там 64 гривні взагалі. А по великому бізнесу, який сплачує, ну, власне, просто податки з цієї заробітної плати, то ну, має бути все збалансовано. Ми пішли на зустріч бізнесу, ми впровадили кредитування з низьким відсотків, повністю зняли пеню за сплату кредитів. А от фракції сумніваються, що підвищити мінімалку вдасться лише за рахунок заощаджених грошей. Немає в бюджеті коштів, тобто бюджет на 30-35 мільярдів недовиконується. Друге, це вплине на збільшення податків як для фізичних осіб, збільшення єдиного соціального внеску, так для ФОПів і також інші додаткові маленькі податки, вони прив'язані до мінімальної заробітної плати. І третє, ми бачимо, що в нас економіка порівняно з бюджетом пішла в гіршу сторону. Та й сам закон може виявитись незаконним, кажуть нардепи. Подання
про збільшення мінімальної заробітної плати може робити тільки Кабінет міністрів України. Тому що для цього треба збалансовані макроекономічні показники і ряд інших категорій, які має провести саме Кабінет міністрів. В опозиції пропонують знайти додаткові кошти на зарплати, поклавши край корупції на митниці. Мы пошли на то, чтобы поддержать законопроект, который был внесен первый президентский, потому что мы считаем, что в сегодняшней ситуации любое повышение для людей – это облегчение, и надо на это идти. Второй вопрос – где искать деньги? Меньше надо будет злоупотребления на таможне, надо давать льготы и поддерживать реальный сектор экономики, и это даст те ресурсы, которые нужны для увеличения зарплат. Любая поддержка людей сегодня – это благо. Однак надбавку можуть отримати не всі. Скажімо, лікарі та вчителі опиняться за бортом, кажуть народні обранці. Перший тарифний розряд відв'язаний від мінімальної зарплати і прив'язаний до прожиткового мінімуму. І таким чином, коли піднімається мінімальна зарплата, це не стосується бюджетників. Мінімальна заробітна плата, її підвищення в першу чергу торкнеться підприємців і підприємств, які, збільшивши мінімальну зарплату, будуть здійснювати більше відрахувань з податку з доходів фізичних осіб і ЄСВ. Але в Зе-команді на такі організаційні питання не зважають. Там підраховують доходи від підвищення мінімалки. За словами міністра фінансів, завдяки цьому пенсійний фонд додатково отримає близько 1 мільярда 700 мільйонів гривень. Чекають в уряді грошей і від Європейського Союзу, адже парламент схвалив отримання мільярдного кредиту для протидії коронавірусу. Але щоб їх одержати, треба виконати умови. Забезпечення незалежності Центрального банку та досягнення прогресу у напрямку імплементації угоди про асоціацію, включаючи поглиблену та всеосяжну зону вільної торгівлі. Та не тільки посилення співпраці прописане в угоді. Серед умов – повернення ринкових, тобто високих зарплат членам наглядових рад держпідприємств, реформа податкової та митниці, призначення нових керівників, а ще контроль за роботою та кадровими перестановками в антикорупційних органах. І найболючіше – збільшення ціни на газ. І одна коротка фраза, як до нас ставляться оці кредитори, цитую пункт 9 меморандуму, з метою запобігання порушенням і шахрайству, пов'язаним з використанням цієї допомоги. Тобто вже презюмується шахрайство, вже презюмується корупція. 1 200 000 євро Україна отримає двома траншами. Перший впаде на рахунки вже незабаром. А доки в уряді чекають на кредит, розроблятимуть дизайн великого герба України на доручення Верховної Ради. Ксенія Барвіненко, Вадим Свиридонов, подробиці, телеканал Інтер. Конституційний суд Білорусі визнав створену активістами координаційну раду незаконною. Її членів арештовують і викликають на допити. Втім, опозиціонери не здаються, закликають протестувати до переможного кінця і святкують сьогодні на офіційний день незалежності. Чим нині живе розбурхана країна, розповість Ольга Жидецька. Люди на головному майдані Мінська починають збиратися близько 6-ї вечора. Довкола площі спецпризначенці вже на поготові. Міліція робить зауваження активістам із національною символікою. Ми гуляємо. Із правоохоронцями люди не сваряться. Настрій піднесений. Сьогодні країна відзначає неофіційний День незалежності. Саме 25 серпня 1991 року Верховна Рада Білоруської Соціалістичної Республіки проголосувала за остаточне прощання з Радянським Союзом. Однак у офіційному календарі країни ця дата не прижилася. Після свого переобрання президентом у 96-му Олександр Лукашенко визначив головним державним святом 3 липня – День визволення Мінська від нацистів. Напередодні батька пообіцяв розібратися з масовими протестами. Соцмережі поширили кадри з величезною колоною спецтехніки, що рушила в середмістя. Однак активісти й далі страйкують. Вічитаці умножать, малишиня біжать, учать в школі, учать в школі, учать в школі. Біля Міністерства освіти зібралися вчителі. Вони обурені вказівкою звільняти педагогів, які не поділяють пролукашенківської ідеології. Вздовж вулиці вишукувалися автозаки, однак минулося без затримань. У довжелезний ланцюг єдності стали і працівники Академії наук, попри заклики міліції розійтися. А у Молодечному небайдужі білоруси прийшли на поховання Микити Кривцова. Зниклого учасника протестів днями знайшли повішеним у лісі. На
Натомість влада продовжує боротьбу з протестною символікою. У Мінську люди в цивільному зняли величезний біло-червоний прапор, що майорів на одному з будинків. А слідчий комітет узявся за створену активістами координаційну раду. По 10 діб арешту отримали її члени Ольга Ковалькова та Сергій Дилевський за організацію несанкціонованого зібрання. Також 3,5 години допитували звільненого директора Купалівського театру Павла Латушка. У кримінальному провадженні про спробу захоплення влади він проходить як свідок. Ми вважаємо, що діяльність Координаційного совету буде продовжена, тому що ми не вважаємо, що ті дії, які осуществляє Координаційний совет, виходять за рамки правового поля законодавства Республіки Білорусь. У середу на розмову слідчі чекають ще одну учасницю координаційної ради – нобелівську лауреатку, письменницю Світлану Олексієвич. Тим часом головна конкурентка Лукашенка на президентських виборах Світлана Тихановська виступила перед Європарламентом. Наголосила, що білоруська опозиція налаштована боротися до кінця. За останні 2 тижні білоруси показали, що вони не поступляться і не здадуться. Воля народу не буде зламана. Наша мета – домогтися справедливих і вільних виборів мирним шляхом, шляхом діалогу. Чіткий план дій щодо повернення влади народу в опозиційній верхівці обіцяють надати до кінця тижня. Натомість Верховний суд країни відмовив 3 колишнім кандидатам у президенти у відкритті провадження на підставі скарг щодо результатів виборів. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер». Кім Чен Ын найімовірніше перебуває у комі. Таку інформацію передає розвідка Південної Кореї. За її даними, країною фактично керує сестра диктатора Кім Йо Джон. А нещодавні світлини з президентом КНДР – архівні. Цього року Кім Чен Ын з'являвся на люди кілька разів. Та у квітні пішов поголос про нібито смерть північнокорейського лідера через невдалу операцію на серці. Однак офіційний Пхеньян ці чутки спростував. Щось негаразд у північнокорейському королівстві. Удруге за останніх півроку розвідка Південної Кореї доповідає про серйозні проблеми зі здоров'ям у Кім Чен Ына. За деякими даними, молодий лідер у комі. Цю новину вже кілька днів обговорюють у Сеулі. Кім Чен Іну досі належить абсолютна влада, але він делегував значно більше своїх повноважень, порівняно з попередніми роками. Очевидних підстав говорити про хворобу Кім Чен Ына начебто немає. Він хоч і не так часто, але з'являється на люди. Ось відео від 19 серпня. КНДР визначається з планами на наступну п'ятирічку, щоб врятувати економіку. Але це відеомонтаж, кажуть у Сеулі. Насправді країною править молодша сестра лідера Кім Йо Джон. Газета «Нью-Йорк Таймс» цитує слова Чан Сон Міна, колишнього помічника покійного президента Південної Кореї Кім Де Чуна. Повна структура наступництва не сформована, тому Кім Йо Джон висувається на перший план, бо вакуум не можна підтримувати тривалий час. Кім Йо Джон 33 роки. Її вважають наближеною до свого високого брата. Уперше світова громадськість помітила цю політичну діячку 2 роки тому. Вона першою з керівної династії Північної Кореї з офіційним візитом відвідала Республіку Корею, яка приймала зимові Олімпійські ігри. Пізніше її бачили поруч із братом на міжнародних самітах. Офіційно перший заступник директора відділу пропаганди та агітації Центрального комітету Трудової партії Кореї. У березні цього року уперше виступила публічно, розкритикувавши Південну Корею. Їй же навесні пророкували наступництво у владі після чуток про невдалу операцію на серці Кім Чен Ына. Після 9 років у владі лідер, можливо, притомився. Частину повноважень роздали, щоб зменшити навантаження, а також, щоб допомогти йому уникнути звинувачень за будь-яку можливу помилку, за яку на нього можуть покласти відповідальність. Перевірити інформацію про стан здоров'я лідера, як і про делегування його повноважень, можливості немає. Північна Корея – одна з найзакритіших країн. І розвідка Південної Кореї вже помилялася з приводу подій у сусідній країні. Ірина Іванова, подробиці, телеканал «Інтер». На Черкащині через пожежу майже весь Золотоніський район залишився без транспорту. 2 дні тому вогонь знищив одне із найбільших місцевих АТП. Вщент вигоріли 12 автобусів. І тепер на вулицях навіть райцентру катастрофічно бракує громадського транспорту. Станіслав Кухарчук все бачив. А не ходять автобуси на підстав? Не буде, сьогодні не буде, бачите? Дівчатка, вам куди? Вам куди? Такого ажіотажу на Золотоніській автостанції не було давно. Уже 2-й день, як тут скасували щонайменше 7 міжрайонних рейсів. Люди не можуть виїхати навіть до найближчих сіл. Якщо є місця, пасажирів бере транзитний транспорт. Пані Ганна намагається повернутися додому в Піщани. Рейс туди скасований, тому чекає супутніх машин.
Черкаси без пальців. Я надію, що уїду. Причиною негараздів стала масштабна пожежа на місцевому автотранспортному підприємстві. У ніч проти понеділка зайнялося на території стоянки. Через щільне розміщення техніки вогонь за лічені хвилини охопив майже всі машини. Ущент вигорило 12 автобусів. Ігор, подзвони! Зараз водії та слюсарі намагаються якнайшвидше полагодити ті автобуси, до яких вогонь не дістався. Уціліли лише 5 машин. 3 з них потребують капітального ремонту. Як швидко? Все є, це наші руки. Роботи. Стараємося, вона швидко зробити. Збитки від пожежі сягнули 20 мільйонів гривень. Із 18 маршрутів підприємство зараз здатне обслуговувати лише 2. Майже всі працівники залишилися без роботи. Найімовірніше, авто підпалили умисно, кажуть на підприємстві. Камери спостереження зафіксували займання відразу на 3 місцях стоянки. Сюди видно було камеру, але за автобусами з цієї сторони не було. Предположительно, чоловік зайшов з тої сторони. У поліції відкрили справу за фактом пожежі. Серед версій є і підпал. А районна влада намагається врегулювати транспортну проблему. Без регулярного пасажирського сполучення залишився 21 населений пункт. Інші перевізники готові взяти на обслуговування скасовані маршрути, але терміново зробити цього поки що не можуть. Для того, щоб додаткову угоду заключити, потрібно розривати договір з перевізником, оголошувати конкурс. І до 3 місяців ми маємо право заключити договір, коли проходить конкурс. Посадовці сподіваються, що до 1 вересня їм таки вдасться відновити сполучення. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко. Подробиці телеканал «Інтер», Черкаська область. Вбивство у центрі Києва. В одній із квартир у Печерському районі власник помешкання виявив труп жінки. Оселю винаймав громадянин США. Коли господар навідався до нього, побачив гармидер. Сам ордар поскаржився на здоров'я і вибіг. І під час прибирання власник знайшов тіло за диваном. На вигляд жінці 30-35 років. Втекти іноземцеві не вдалося. Поліція спільно з прикордонниками затримала його в аеропорту. І подробиці трагічного вибуху у гуртожитку навчального центру «Десна». Там загинув молодий військовик, і ще 3 людей постраждали. Це військовослужбовці і цивільна дівчина. На місці події досі працюють правоохоронці та вибухотехніки. Що відомо на цю годину, розповість Олена Логінова. Вибиті шибки вікон та уламки скла прямо на асфальті. Так виглядає одна з кімнат гуртожитку військового навчального центру «Десна», де вчора стався вибух. Загинув один військовий, постраждали ще 2 та цивільна дівчина, яка прийшла до одного з вояків в гості. Зараз всі знаходяться в лікарні у важкому стані. Вибух стався на 2-му поверсі одного з корпусів гуртожитку. Олег – очевидець трагедії, один із тих, хто був у той час у будинку. Я знаходився в сусідньому зданні, услышав взрив, услышав падаючі стекла. Я вийшов, вікно підійшов, смотрю, всі люди бігуть сюди. Ви вибіжали зі здання зі своїм товаришем, дивимося, люди суетяться, винесли стіну. Було зрозуміло, що відбувся взрив, і все, мой товариш одразу побіжав в госпіталь викликати машину. Як виявилося, невідомий предмет вибухнув на території військового містечка, де живуть саме військові контрактники, а також цивільні особи. Тому не дивно, що в гості до вояків завітала 18-річна місцева дівчина. І жінки проживають, і чоловіки проживають. Відвідувачі можуть приходити, звичайно, до них в день, тобто з 8 до 20 години. Будь ласка, ніхто не заперечує. За попередніми даними, трагедія сталася у позаслужбовий час, приблизно о 17:30 вечора. Як у гуртожиток потрапив вибуховий пристрій, досі невідомо. Це одне з головних питань, які зараз з'ясовують правоохоронці. Ймовірно, граната РГД-5, але поки не буде достеменно відома експертиза, яку проходять вибухотехніки, то поки нічого стверджувати не будемо. Причина вибуху, звичайно, це нехтування, скажімо так, заходами безпеки зі сторони військовослужбовців. Це однозначно. Зараз поліція встановлює всі обставини трагедії, відкрито кримінальне провадження за статтею «Вбивство». Олена Логінова, Максим Чеблін. Подробиці. Телеканал «Інтер». На передовій сьогодні 2 поранених. Військові підірвалися на вибуховому пристрої. Зараз вони у лікарні. І медики оцінюють їхній стан як задовільний. Ворог за добу 1 раз порушив режим припинення вогню. Неподалік від хутору Вільного вистрілив із гранатомета. Наші оборонці вогню у відповідь не відкривали. А більше розкаже Руслан Сміщук.
Передові позиції після Дня Незалежності. Зазвичай у цей час ворожі обстріли посилюються. Але цього разу, розповідають військові, виняток із правила. На нашій ділянці відповідальності порушень не відбулося. Жодного не було, в принципі. Але можливо, що вони теж пристали якісь кураторів, які б спостерігали за переміром дотримання. Така ситуація бентежить. Армійці кажуть, схоже, це затища перед бурею. Проте бійці, як завжди, готові дати відсіч ворогу. Спостерігаємо. Зараз ще набагато більше спостерігаєш, ніж під час активної фази. Тому що є можливість там проходу ДРГ, і тиша вона теж буває, якби. Ти більш на стрьомі стаєш і якось більш переживаєш за те, що коли тихо, хто хтось підлізти, підійти. А ще супротивник щовечора влаштовує пожежі біля своїх позицій. Вояки спершу вважали, що це випадковість, однак потім зрозуміли, палять умисно. У них пожежа там кожен день, і вчора, і все, і позавчора. Я так навіть, на мою думку, що вони навіть щось підпалюють, якісь шашки, щоб зімітувати якусь діяльність чи щось прикрити. Та на роботу польової кухні ані бойові дії, ані тиша не впливають. Вона працює як годинник, чи радше за годинником. Ну, вмів готувати так. Показав, що вмів готувати. Ну, хлопці сказали, каже, хочеш на постелі будеш ходити, будеш на кухні готувати. Ну, я согласився. Як хоч була стрільба, так само поховерли візав. З Донеччини Руслан Смещук, Геннадій Вівденко, Сергій М'ясоєдов, Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков нагородив сьогодні правоохоронців. Згідно з указом президента, ордени за мужність Данила Галицького та відомчі медалі отримали спецпризначенці полку Азов, пожежники та поліцейські. Зокрема, посмертно вручили орден за мужність офіцерові Азова Дмитру Волонтерцю, якому вдалося знищити ворожу радіолокаційну станцію на Донбасі. Нагороду одержала його дружина. Кожен з вас кожен день працює на те, щоб виборювати цю незалежність і цю свободу. Кожен з вас кожен день робить те, що повинен робити. І це вкрай важливо для держави і для кожного із нас, українців, яких майже 42 мільйона. І я хочу вам кожному сказати дякую. На вихід Святослава Піскуна звільнили із посади позаштатного радника генпрокурора. Спочатку мережа вибухнула заголовками про те, що наказ підписала генпрокурорка Ірина Венедиктова. Проте сам екс-генеральний прокурор часів Кучми та Ющенка інформацію цю не підтвердив. Сказав, що і справді звільнився, але заяву написав сам, за власним бажанням. Рішення пояснив розбіжностями у поглядах із Іриною Венедиктовою. У списку неблагонадійних опинився банк «Аркада». Таким чином Нацбанк виконав рішення Печерського райсуду столиці, який напередодні задовольнив позов фонду гарантування вкладів і арештував головний офіс «Аркади» та земельну ділянку, на якій стоїть будівля цієї фінустанови. Усе через те, що рік тому його керівництво припустилося порушень. Зокрема, позбулося банківського майна на понад 600 мільйонів гривень та спровокувало низку будівельних скандалів. І тепер «Аркаду» пильно контролюватимуть державні структури. Другу ніч не вщухають заворушення в американському штаті Вісконсин. У місті Кеноша поліцейські застосували проти демонстрантів сльозогінний газ, адже протести переросли у погроми, мародерство та підпали. У місті оголосили комендантську годину. В день маніфестації відновилися. Люди вийшли на вулиці після того, як копи поранили афроамериканця. Чоловікові, який сідав у машину зі своїми дітьми, 5 разів вистрілили у спину. Постраждали зараз у лікарні. Як з'ясувалося, він не мав зброї, а увагу поліції привернув, бо розбороняв сварку 2 жінок. Причетний до інциденту офіцерів відсторонили від роботи, а обурені люди вимагають для них більшого покарання, а також більших прав для темношкірого населення. Ми хочемо, щоб офіцерів, які стріляли в спину Джейкобу Блейку, звільнили. Ми хочемо, щоб їх заарештували і притягли до відповідальності. Ідея у тому, щоб люди брали участь у роботі місцевого самоврядування. Якщо ви не берете участі, не голосуєте, не розмовляєте з обраними посадовцями, ви не зможете здійснити зміни, і ваша думка не буде представлена. Це просто. Наші люди занадто довго залишалися осторонь.
Вирують лісові пожежі у Сполучених Штатах. На півночі Каліфорнії палає понад 1300 квадратних кілометрів. Це найбільша пожежа в історії штату. Вірусним стало відео, на якому вертоліт серед ночі дістає із вогняної пастки двох рятувальників. Пожежі не вщухають останні кілька тижнів. За цей період евакуювали більш як 170 тисяч жителів штату. Семеро людей загинули. Гасити вогонь допомагають військові літаки та Нацгвардія. Маємо, що маємо. Якщо треба буде, поїдемо з дому. Але зараз такої необхідності не бачу і молимося, щоб вона не виникла. І щоб усі рятувальники, які зараз борються з вогнем, були в безпеці і не постраждали. Знову кандидат. Трампа офіційно висунули у президенти. Якими обіцянками він сподівається перемогти Байдена? Про це після реклами. Дочекайтеся. Нові вибори, нові правила. Уже цієї осені на Україну чекає повне перезавантаження місцевої влади. Обиратимуть до органів місцевого самоврядування не так, як раніше. Які нововведення на нас чекають і як правильно голосувати, дізнавалася Жанна Дучак. Україна на порозі нових виборів – місцевих. Вони відбуватимуться по всій країні рівно за два місяці – 25 жовтня. Та на відміну від попередніх виборів, до місцевих органів влади 2015 року правила гри кардинально змінилися. Кого і як обиратимемо? Спробуємо з'ясувати разом. А почнемо з того, що цього року волевиявлення відбуватимуться не лише за новою виборчою системою, а й за новим територіальним поділом. Останній результат – адміністративно-територіальної реформи. Новий устрій України схематично має такий вигляд. Перший рівень – області, далі – райони. До речі, їх кількість у середині липня різко скоротилася. Замість 490 залишилося тільки 136, у середньому по 4-6 районів у кожній області. І останній базовий рівень – об'єднані територіальні громади, до складу яких входять декілька населених пунктів. Отже, кого ми обиратимемо? На жаль, я не знаю зараз. Я ще буду вивчати то. Так що не можу вас порадувати нічим. Настільки подій всяких, що загубився в них. У нас ОТГ, значить, територіальна. Так, у нас ОТГ. Ще кого? Ще кого? Підскажіть. Підскажіть. Ну, вроді би все. Роз'яснення дають фахівці. Обиратимуть склади депутатів, точніше, міські, селищні і сільські ради у своїх громадах новостворених. Обиратимуть голів сільських, селищних та міських. Обиратимуть районні ради, які в нас 6 є, і обласну раду. До прикладу, жителі Івано-Франківська, які є центром новоствореної Івано-Франківської ОТГ, обиратимуть міського голову, депутатів міської ради, депутатів районної ради та обласної. Тож кожен виборець отримає по 4 бюлетені. Про їхню форму і наскільки вона змінилася, поговоримо згодом. А поки що зорієнтуємося з виборчою системою. Ні, ще не знаю. Ну, тоді ще там точилися такі суперечки, що, значить, мажоритарку, можливо, відмінять, а можливо, вона лишиться. Ну, я не знаю, чи прийняли такий закон. Вибори депутатів різних рад відбуватимуться за двома виборчими системами, пояснюють експерти. Мажоритарною відносної більшості у багатомандатних виборчих округах та пропорційною із відкритими списками партій. Та, яка застосовуватиметься, залежатиме від кількості виборців ОТГ. Мажоритарна, якщо їх до 10 тисяч, пропорційна, якщо більше. За пропорційною обиратимуть також районні і обласні ради. А тепер докладніше про кожну з них. Мажоритарна для нас не нова. За нею проходили попередні місцеві вибори. Територіальна громада поділяється на багатомандатні округи. Виборець в цих округах голосує за одного кандидата, але переможців декілька в цих округах. Це 7, 8 або 6 мандатів в кожному з округів. За цією системою обиратимуться і голови сільських, селищних і міських рад. Тобто буде бюлетень зі списком кандидатів і переможе той, хто набере найбільше голосів. Щоправда, це правило діє лише для ОТГ із кількістю виборців до 10 тисяч. У великих населених пунктах для перемоги кандидату потрібно буде набрати більше, ніж 50% голосів. Якщо ні, буде другий тур. Цю систему зрозуміли, переходимо до іншої. Чи так. Чули ви, що таке пропорційна система? По телебаченню чула. А що воно таке? А що воно таке, не дуже цікавилася. Вона застосовується до громад, де виборців більше 10 тисяч. Тобто у нас їх таких 30 є
І також ця система буде стосовуватися до виборів до районної ради і до виборів обласної ради. Чим вона відрізняє, чим є особливості під час заборонено саме висування? Тобто, можливо, висунути тільки від партії. Зміниться і наповнення бюлетеня. Він буде ось таким. Спершу йде перелік і номери усіх партій, які беруть участь у виборах. Далі два квадрати. Порожній для обрання партії і ще один із трафаретом для обрання номера конкретного кандидата в цієї партії. Їх перелік буде поруч. Як же правильно голосувати? У першому кроці ми плюс ставимо або галочку та, за партію. А другий крок – трафарет номер обраного вами кандидата із списку політичної партії, яку ви обрали. Тобто, спочатку ставимо сюди, і це обов'язково, так, щоб вже вирішили голосувати, наприклад, ставимо за партію помідорів, да? Так. І, наприклад, в партії помідорів є кандидат Херсонський. Ми ставимо номер 01. Тут є один важливий момент, наголошують експерти. Обравши партію, ви можете і не обирати кандидата. Втім, обравши його, мусите поставити галочку напроти його партії. Інакше такий бюлетень вважатимуть недійсним. Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Офіційно кандидат Дональда Трампа на передвиборчому з'їзді республіканців знову висунули у президенти. Що він обіцяє на другий термін і як все відбувається? Дмитро Анопченко з подробицями. У Шарлотті, провінційному містечку, де республіканці організували свій з'їзд, і протести такі ж провінційні. Журналістів більше, ніж мітингувальників. А зіткнення, якщо і відбуваються, то лише ось такі. Радше нагадують сварку в барі, ніж політичне протистояння. Нехай республіканці і Трамп знають, що їм тут не раді. Я вражений, що стільки людей підтримує Трампа, та він же зрадник. Нечисленність опонентів пояснюється просто. Цей з'їзд уперше практично віртуальний. Коли з Нью-Йорка на тлі Статуї Свободи під'єднується священник, з меморіалу Лінкольна у Вашингтоні – ветеран Другої світової, а потім студентський лідер. Це вибір між тим, щоб зберегти Америку такою, якою ми її знаємо, або втратити. І все це до болю нагадує реаліті-шоу, в яких Трамп брав участь, доки не став політиком. Ну ось, наприклад, розповідають історії чорних протестів і надають слово відомому подружжю, яке одна половина Америки називає расистами, інша пишається їхньою сміливістю. Це вони зі зброєю в руках стали на порозі свого маєтку. І все це спроба показати глядачам, які принципи та цінності відстоюватиме Трамп, якщо переможе. І не давати жодних конкретних обіцянок, а просто продемонструвати це на прикладах простих людей, які зачіпають заживе. І лише потім, емоційно розбурхавши аудиторію, надають слово політикам. Нікі Хейлі, яка називає Байдена незручнішим кандидатом для Китаю. Дональду Трампу-молодшому, який не так агітує за батька, як проти Байдена, називаючи його лохнеським чудовиськом, що вилізло з болота. І це ще одна стратегія. Віддати весь негатив щодо противника іншим ораторам, тоді як президент випромінює лише позитив і впевненість у перемозі. Наприклад, каже, і складно зрозуміти, жарт це чи ні, що в республіканців буде більш ніж ще 4 роки в Білому домі. Тобто він і переможе, і владу наступнику передасть. Хочете, щоб вони збожеволіли? Кажіть, ще 12 років. Делегати з'їзду одностайно висунули Трампа кандидатом у президенти. І ще 4 доби, поки триватиме зустріч, Америку переконуватимуть із телеекранів, що альтернативи йому немає, і проситимуть підтримати. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Штрафи за пропущені уроки. У Великій Британії планують карати батьків, які не пускають дітей до школи. Попри епідемію коронавірусу, освітні заклади в Україні працюватимуть наповну. Чому уряд наполягає на відновленні навчального процесу, розповість Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. Як і в більшості країн світу, британські школярі закінчували навчальний рік онлайн. На кілька місяців батькам довелося стати ще й учителями. Вони контролювали процес та перевіряли знання. І за результатами численних опитувань, домашнє навчання стало справжнім випробуванням і для батьків, і для дітей. Діти мають бути в школі, і для нас карантин був часом нестерпним. Сама б я на таке ніколи не погодилася. Учителі повинні навчати дітей, нам слід бути їхніми батьками. Тож радію, що школи відкривають. Це добре для дітей і добре для мене.
Усі літні канікули директори шкіл шукали рішення, як забезпечити навчання в умовах пандемії. Адже бажано, щоб діти з різних класів не перетиналися. Ми виробили чітку систему контролю, якої мають дотримуватися всі школи, і початкова, і середня, починаючи з гігієни та соціальної дистанції, і до розпорядку руху школою. Усі ці заходи мають гарантувати безпеку не тільки дітям, а усім працівникам закладу. Відновлення уроків для влади – пріоритетне завдання, адже науковці доводять, скасоване навчання має значно гірші наслідки, ніж ураження коронавірусом, бо шкодить фізичному і психічному здоров'ю дітей. Є очевидні докази у Великій Британії та в усьому світі, що діти набагато рідше мають серйозну форму ураження і потребують госпіталізації. Крім того, є докази, що вони, особливо учні початкової школи, значно рідше підхоплюють вірус. Звісно, залишається ризик ураження для вчителів та інших працівників освітніх закладів. Але відновлення навчання важливе ще й з економічного погляду, адже дасть змогу батькам повноцінно взятися до роботи. Уряд абсолютно чітко налаштований повернути учнів за парти. І навіть планує ввести штрафи для тих батьків, які не пускатимуть дітей до школи через боязнь коронавірусу. Взагалі, плата за пропуски тут не дивина. Приміром, поїздка на відпочинок під час навчального семестру теж карається штрафом. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». До школи повертається і Грета Тунберг. Про це 17-річна шведська екологічна активістка повідомила у своєму твіттері. Торік, у червні, дівчинка вирішила взяти річну академічну відпустку заради діяльності на захист клімату. За цей час Тунберг організувала велелюдні марші школярів та небайдужих по всьому світу. Зустрілася із багатьма політичними лідерами, перепливла Атлантику на екологічно безпечній яхті, отримала ключі від міста Монреаль і об'їздила Північну Америку на електромобілі Тесла, що належить Арнольду Шварценеггеру. Подробиці продовжують серіал «Наші за кордоном» про українців, які живуть в інших країнах, про відомих, не дуже, про тих, хто емігрував у зрілому віці, про тих, хто Україну знає хіба із розмов батьків, але при цьому не забуває своє коріння. І наша сьогоднішня героїня саме така – бельгійка українського походження Оксана Синичак. Жінка показує європейцям, яка вона Україна – рукотворна і дизайнерська. Антверпен – європейська діамантова столиця. Магазинів із коштовностями тут не злічити. У завулках цього міста є й крамничка з українськими виробами – об'єктами, як їх називає власниця Оксана Синичак. На вулиці написано, що це Objects and Design from Ukraine. Не завжди всі, що заходять, про це знають. Тоді я пояснюю. І це їм дуже цікаво. Зразу питають більше. Кераміка, витинанки, вишиті подушки та вовняні килими – усе ручної роботи українських майстрів. Це осучаснена автентика. За кожною річчю – історія та авторська техніка. Це вже іншої дівчинки, вона робить якраз ту комбінацію між етно і сучасний модерний дизайн. Це є базовано на українській вірші. Для бельгійців знайома нам фольк-тема, справжня екзотика. А ще європейці у крамничці пані Оксани шукають екопродукти. І це не лише вироби з натуральних матеріалів, а й повторне їх використання. Це була пляшка, тут гарно відрізали, і вона дуже гарно йде під вазу. Для Оксани Синичак ця крамничка – мрія, яку вона нещодавно втілила в життя. Хоча сама народилась і виросла в Бельгії, українське для неї – джерело натхнення. Традиції батьків-емігрантів передають в сім'ї від покоління в покоління. Вдягаємо вишиванки, ходимо до українців в гості, колядуємо. І нас тут багато в Антверпені, це дуже приємно. Ти дійсно тоді відчуваєш себе частинкою того суспільства, частинкою тих гарних свят. Майже всі брати і сестри пані Оксани, як і вона сама, побралися саме з українцями. І запровадили залізне правило – удома говорити лише мовою батьків. Вдома мені деколи важко переключатися на українську мову. Між нами, дітьми, то ми також деколи любимо перейти на нідерландську. А батьки, коли чують десь, то зразу… Діти беруть участь у пластунських таборах, а на запитання, ким почуваються – бельгійцями чи українцями, відповідають однозначно. Ми часто про це говорили з моїми бельгійськими друзями, і я, в принципі, ніколи не сумнівався про це.
Мені чомусь набагато легше мене називати українцем, ніж бельгійцем. Якраз такої як бельгійської ідентичності, в принципі, ну, її дуже мало. А української у нас є багато традицій, багато свят. Питали мене, якщо б зараз Бельгія, ну, грала в футбол проти України, то ти би за кого полівала? За Україну. Ну все, ти не бельгійка. За Україну пані Оксана вболівала завжди. І під час революції, коли організовувала благодійні ярмарки, і тепер, коли у своїй скромній крамничці хоче показати бельгійцям, який він – український дизайн. Олена Абрамович, Євген Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Приємного вам вечора, гарних снів. Побачимось завтра.